Дипломи магістрів отримали понад 1000 випускників Одеської юракадемії. Більшість із них – з відзнакою. Вперше урочистий захід відбувся на початку нового року. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Привітав усіх зі святом та побажав випускникам успішної реалізації на професійній ниві президент університету, академік Сергій Ківалов. Ви вибрали цей путь. Будь юриста, будь журналіста, будь соціолога, політолога, а це ежедневний труд. Я знаю не понаслышке, що сьогодні всі відомства, центральні відомства, і Міністерство внутрішніх справ, і Генеральна прокуратура, і Міністерство юстиції, і многі інші органи хочуть взяти наших спеціалістів, щоб вони працювали. Я знаю, що більша частина присутніх вже трудоустроєна. Зі словами подяки до керівництва вишу та професорсько-викладацького складу звернулися випускники. Всі ми з вами станемо представителями абсолютно різних юридичних професій, однак в місті будемо стояти на стражі законності і справедливості. Я уверена, що ми з гордістю пронесемо по житті почетний титул випускника Національного університету Одеська юридична академія юриста. Зазначимо, що вперше зі стін Одеської юракадемії випустилися магістри міжнародної журналістики. Факультет було створено понад 5 років тому. Ну, поважаємо, Сергій Васильович, дозвольте привітати всіх випускників, перших випускників факультету журналістики Національного університету Одеська юридична академія, просить вам слова духовної благодарності за вашу всестороннюю підтримку, яку ми відчували на протяжении всіх років, за ваші мудрі совети, за те, що ви, як народний депутат України, способствуєте динамічно розвивається і факультет психології, політології та соціології. Університет пишається численними здобутками випускників. Ми проділи довгий і серйозний путь. От посвящення студента і здача першої сесії защиті магістерських робіт. Цей путь був непростий. Він був наповнений учобою і творчеством, поведами і новими відкриттями. Керівництво вишу регулярно укладає договори про працевлаштування випускників, гарантуючи їм перше робоче місце у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах і організаціях. Тільки минулого року університет підписав меморандум про співпрацю з Національною поліцією України, міжвідомчим науково-дослідним центром при Раді нацбезпеки і оборони України, Національним антикорупційним бюро, адвокатськими фірмами і об'єднаннями. Мені дуже приємно, що Міністерство юстиції, наше головне територіальне управління юстиції в Одеській області, тісно співпрацює с юридической академией, благодаря Кивалову Сергею Васильевичу и Павлу Петренко, которые являются нашим министром. Мы в этом году, в прошлом году, точнее, открыли уже много совместных проектов. Да, то качество, которое дает юридическая академия знаний, да, оно ну, наивысший уровень того, що є в Україні, а може бути і в мірі. Да. Національний університет Одеська юридична академія став для мене не тільки якби, другою домівкою, але ще й є першою роботою. Так як на базі академії відкрився навчально-методичний кабінет від Міністерства юстиції України. Це моя перша робота. Серед випускників – багаторазові стипендіати президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради, переможці всеукраїнських та міжнародних олімпіад, конкурсів наукових робіт. За роки навчання в академії я стала стипендіатом Верховної Ради України, також президента України. І, звісно ж, для рідної академії привозила більшість перших місць всевозможних олімпіад і конкурсів студентських научних робіт. За 5,5 років навчання мені вдалося отримувати президентську стипендію через те, що в нашому вузі можна отримувати не тільки знання в галузі юриспруденції, а в інших галузях. Це є галузь інформаційних технологій за рахунок відкриття двох IT-центрів. 95% усіх випускників вишу – це юнаки та дівчата, які приїхали за знаннями з усіх областей України. От у мене за спиною представлена вся Україна, починаючи від Львова, Тернополя,
Івано-Франковська, Херсона, Ніколаєва, Одеси. Знаєте, от наша большая дружна сім'я. І вони сьогодні всі здесь, і вони радуються. И мы вместе с ними. Я хочу нашим выпускникам самое главное пожелать, чтобы они были удачливы. Я хочу, чтобы они были востребованы. Я, естественно, хочу, чтобы они были успешными и были здоровыми. Випускники, які відтепер носять почесне звання магістрів у традиційному академічному вбранні, мантіях та конфедератках, цього дня особливо схвильовані. Кожен з них ділиться своїми враженнями. Магістри зазначають, що саме в Одеській юридичній академії створена найсучасніша матеріально-технічна база та є можливості проходити професійні стажування в Україні та за кордоном. Ми дійсно ставали кращими. Я хочу висловити вдячність Сергію Васильовичу і керівництву університету за те, що ми пишаємося вчитися в нашому вузі, за те, що у нас такі класні умови. Тут найкраща матеріально-технічна база, найкраща база відпочинку, тому що я бував і в інших навчальних закладах, і в різних регіонах України, але такої матеріально-технічної бази, як в Одеській юридичній академії, ще немає. Я змогла реалізувати себе не тільки як юрист, і не тільки в юриспруденції, а й, можна сказати, в творчому напрямку. Я стала віце-міс НУЮА-2016, також я наступним моїм етапом це було, я перемогла на вже місцевому конкурсі, це міс Одеса. Після завершення урочистої церемонії випускники ще довго не розходилися. Вони фотографувалися, обмінювалися привітаннями, обіймалися, згадуючи найяскравіші моменти студентського життя та з упевненістю дивлячись у своє професійне майбутнє.